oczyma kultury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Polądra! U 58 roku byli dżerel wynikania literatury ukraińskich 60-tników. Уже після появи зачарованої Десни Олександра Довженка, але ще в затхлій атмосфері ортодоксального соціалізму, автор Олександр Ільченко видав роман «Козацькому роду нема переводу» або ж «Мамай і чужа молодиця». Цей твір, дарма, що він не надто високого рівня за світовими мірками, став важливим початком традиції так званого українського химерного роману. Ця традиція розвинулася в Україні від 60-х до ранніх 80-х років у творах Василя Земляка, Євена Гуцала, Валерія Шевчука, Володимира Яворівського та інших. І для багатьох вона являє одне з вагомих культурних досягнень покоління. Уже радянські критики називали химерний роман явищем питомо-українським. А це означало нечуваний факт, що влада дозволила українській літературі мати свій, відмінний від російського профіль і стиль. Дехто ще й сьогодні порівнює український химерний роман із знаменитою традицією магічного реалізму в літературах Південної Америки. Та проте, ніде правди діти, що за винятком творів одного прозаїка Валерія Шевчука, український химерний роман не дав світові універсального значення шедеврів на зразок творів Габріеля Гарсії Маркеса, Алехо Кампентьєра чи Маріо Варгаса Льоси. З якої причини? Невже через відсутність таланту в наших авторів? Напевно, ні. Приклад світового рівня творчих досягнень Валерія Шевчука – це доказ того, що основна причина в іншому. Насамперед, у політичній системі та у вимушеному рішенні авторів достосуватися до її драконівських вимог. Адже навіть у свобідніших 60-х твори української химерної прози були понівечені втручаннями цензорів, які викидали іноді з них цілі розділи. А що гірше, ці тексти були в самому зародку внутрішньо викривлені самоцензурою авторів, які, передбачаючи вимоги цензорів, пробували заздалегідь достосуватися до них. На відміну від Південної Америки, цензура в СССР вимагала від письменника не лише підкорення ідеологічній догмі, а й свідомого обмеження формальної майстерності. Адже соцреалізм вимагав від авторів одноманітної, примітивно-реалістичної манери письма. І цензура засуджувала не лише контроверсійний зміст, який міг збудити самостійну думку, а й будь-яке стилістичне новаторство, яке називали буржуазним формалізмом. І коли в час хрущовської відлиги українські автори захотіли вдосконалити стилістичну вишуканість своїх творів, вони мусили платити за це ідеологічними поступками, підкоренням вимогам радянської пропаганди. І так, коли Олександр Ільченко в романі «Козацькому роду нема переводу» відійшов від штампової соціалістичної стилістики і створив незвичний текст, заснований на традиції гумористичних народних оповідей та ранніх оповідань Миколи Гоголя, то за це він мусив наздолужити історично фальшивою фабулою, в якій то козак-характерник Мамай допомагає мешканцям містечка Мирослава, мовляв, виявити їхню велику лояльність супроти Москви та царя у боротьбі проти антицарського повстання українського гетьмана Однокрила. На аналогічні компроміси з цензурою йшли мало не всі тогочасні українські прозаїки. Бо навіть позитивний у теорії вплив Миколи Гоголя став для багатьох формою конформізму. Беручи за взір стиль Гоголя і майстерне поєднання реалістичних і фантастичних мотивів, ці автори відтворювали також його амбівалентне ставлення до української культури та зображення магічної України як відсталої сільської провінції. Лише яскравим винятком з того правила була творчість Валерія Шевчука, який, на відміну від своїх колег, вирішив не йти на компроміси з цензурою,
w obmin za autorskie honorary ta przywileje, jaki dawał status radziańskiego pismennika. A z trudnością zarobiający na życie innymi sposobami, długie roki pisał majsterni twory do szuchlady, nie nadziejucis na druk. A powczalny przykład nasledków ideologicznego kompromisu z cenzurą jawlaje jeden z kraszczych i z formalnego boku zrazkił chimernego romanu. Wydana 71 roku Lebedyna zraja Wasyla Zemleka. Цей безперечно талановитий і цікавий твір, насичений гумором, іронією і мотивами філософських алегорій, це спроба по-новому, без заялозених соціалістичних штампів, зобразити радянську тему колективізації села в сталінських 30-х роках. Однак, якщо на формально-технічному рівні «Лебедина зрая» – це твір вдалий і доволі новаторський в українському контексті, то за формальну майстерність автор заплатив украй тенденційним трактуванням історичних реалій. Він не лише ні словом не згадує забороненої теми голоду 32-33 років, а як інші радянські письменники безсоромно переписує історію, в якій нема ні масового спротиву селянства, ні брутальних репресій влади, ані остаточного знищення українського села і заселення обезлюднених просторів колонізаторами з Росії і Білорусі. І сучасного читача вражає те, що переписавши отак історичні реалії, Земляк зображує в комічно-гумористичному світлі події, які в реальному житті аж ніяк не були смішними. Отож, хоча «Лебедина зграя» мала можливість стати непересічним явищем літератури, через компроміс із цензурою цей роман таки залишається соціалістичним твором, немов у гамівну сорочку, затисненому в лабети офіційної пропаганди. Та тим не менш, він став важливою подією в нашій культурі. Але не так сам собою, а як основа для фільму Івана Миколайчука «Вавилон-20», в якому режисер зміг підняти цей твір до рівня універсальної алегорії. Але про «Вавилон-20» ми поговоримо вже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури». Eye on Culture.